Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Ми працюємо, я нагадую, в прямому ефірі, і сьогодні ми з вами хвилюємось про те, як відбувається звільнення працівника з роботи. Як бачите, дуже серйозне хвилювання, і тому і єсть у нас дуже серйозні. Начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Наталія Калінська. Наталія Василівна, доброго дня. Доброго. Ради вас вітати в нашій студії, хоча тема нашого сьогоднішнього хвилювання не дуже така радісна, але без цього теж нікуди. Тому, будь ласка, які підстави бувають для звільнення працівника з роботи? Я дякую вам за запитання. Чому ми саме сьогодні вибираємо таку тему для нашого телеефіру? Тому що при аналізі звернень громадян, які надходять до Департаменту соціального захисту на сьогоднішній день, ті телефонні дзвінки, ті звернення, які надходять на особистому прийомі і які ми отримуємо при прийомі громадян в приміщенні департаменту, говорять про те, що не завжди працівники або звичайні люди знають достатньо досконало нормативно-законодавчі акти, якими регламентується порядок звільнення працівника з роботи, і не завжди правильно діють в тих або інших обставинах. Тому ми сьогодні вибрали цю тему для телепередачі, і ми поговоримо на найголовніші теми сьогоднішнього дня, і я думаю, вони будуть цікаві, корисні для вас. І тому, якщо є в нас таке перше запитання стосовно звільнення працівника, ми знаємо, ми ж досвідчені люди, знаємо про те, що причин звільнення існує на сьогоднішній день безліч, їх дуже багато. Але ми зупинимось, я думаю, на таких основних, які найбільш актуальні на сьогоднішній день на підприємствах, установах Миколаївської області. Взагалі, питання стосовно звільнення з роботи регламентовані і прописані, передбачені в Кодексі законів про працю України, які є чинним на сьогоднішній день. Є стаття 38, якій передбачаються всі ці вимоги стосовно звільнення працівника із займаної посади. Це може бути нюанси, коли дві сторони, роботодавець і працівник, за угодою сторін вирішують питання стосовно звільнення працівника. Тобто немає ніяких претензій один до одного, вони обумовлюють дату звільнення, вони проговорюють ці умови звільнення працівника займаної посади, це звільнення називається за угодою сторін. Є таке розуміння, як за закінченням терміну дії контракту або трудової угоди. Є певні трудові угоди, які укладаються на певний визначений строк. При їх укладанні роботодавець і працівник обумовлюють ці умови виконання певного виду робіт, обумовлюють дату звільнення, і тому, коли настає такий термін звільнення, то за законом роботодавець повинен в останній робочий день видати наказ про звільнення такого працівника, а якщо такого не відбувається, з якихось певних причин, або забули відповідальні працівники підприємства зробити такий наказ, або настала така ситуація, коли цей працівник потрібен в подальшому для виконання якоїсь певної роботи, то тоді такий договір, який був не розірваний своєчасно, він автоматично стає безстроковим. Угу. Тобто працівник може працювати далі, так? Так, він продовжує працювати, і питання про його звільнення, якщо своєчасно не було підняте, воно автоматично продовжує дію даної трудової угоди. Є розуміння таке, як звільнення займаної посади в зв'язку з призовом на військову службу. Тобто це може бути такі випадки, коли людина призивається на військову службу, це і чоловіки, і жінки на сьогоднішній день. Це дуже велика кількість таких працівників, які виявляють бажання проходити військову службу за контрактом. Або є така категорія громадян, які бажають бути направлені на проходження альтернативної служби. Тобто їм не дозволяє певне віросповідання тримати в руках зброю і проходити військову службу. Тому такі люди можуть направлятися на альтернативну службу. І все одне вони звільнюються зі свого місця роботи, так? Вони звільнюються зі свого місця роботи, за ними не зберігається робоче місце. Вони виконують свій військовий обов'язок,
А це не мається на увазі військовий обов'язок під час мобілізації, ви не путайте цей нюанс. Якщо працівник йде на військову службу за контрактом під час особливого періоду, тобто період мобілізації, тоді зберігається робоче місце за даним працівником. А є такий випадок, коли працівник вирішив для себе особисто те, що він бажає проходити військову службу за контрактом, причини можуть бути різні. В основному причина полягає в тому, що ми самі розуміємо, що там заробітна плата набагато більше, ніж, припустимо, в державних підприємствах. Тому в основному на контрактну службу йдуть в основному йдуть і за цієї причини. Тому в такому випадку, якщо людина йде на військову службу за контрактом, тоді він звільняється з даної посади, місце за ним не зберігається. Далі, є такий нюанс, коли порушується питання стосовно переведення працівника на роботу, припустимо, в іншу місцевість. Працював, припустимо, в районному центрі, є бажання перейти на роботу до обласної структури, це є одна галузь, є подання нового керівника цього працівника, він надає листи на ім'я керівника, де він працює на момент звільнення, таким чином вирішується питання звільнення шляхом переведення на нове місце роботи, на нове підприємство. Далі є такий не зовсім приємний нюанс, це коли звільнення працівника відбувається в зв'язку з набранням чинності вироку суду. Тобто бувають певні якісь обставини в житті людини, скоїла злочин, є вирок суду, який вступив в законну дію, і в такому випадку працівника необхідно звільняти. Але не слід плутати в цьому випадку, коли людина умовно засуджується. Тобто умовно він може бути засуджений, він може продовжувати працювати, і це не перешкоджає йому в майбутньому виконувати, припустимо, якісь певні посадові обов'язки або виконувати певний об'єм якоїсь роботи, який він раніше виконував на цьому підприємстві. Далі, і саме такий, як ми кажемо, розпространений порядок – це розірвання трудової угоди за власним бажанням. Єдиний нюанс в цьому випадку – це працівник повинен обов'язково в письмовому вигляді повідомити свого керівника підприємства, де він працює, за 2 тижні, тобто за 14 днів, про те, що він виявив бажання звільнитися за власним бажанням з даного підприємства. Дає право керівнику прийняти рішення стосовно звільнення працівника, а керівнику передати всі необхідні повноваження іншому наступному працівнику, який прийде на цю посаду. Ми з вами розібрали, які підстави для звільнення працівників з роботи. І я думаю, що цікаво було б дізнатись, який порядок звільнення існує в чинному законодавстві. Будь ласка, Наталія Васильівна. Дійсно, порядок існує на сьогоднішній день, і його повинні дотримуватися як і працівники, які виявили бажання звільнитися, так і роботодавці, які звільняють працівників з певних посад. Є стаття 47 Кодексу законів про працю, і в цій статті прописано про те, що адміністрація підприємства або установи, це стосується всіх власників, незалежно від форми власності, це як може бути і державна установа, так і, припустимо, якась фізична особа-підприємець, який використовує найману працю. Тобто закон має однакову силу для всіх категорій роботодавців. По-перше, роботодавець повинен пам'ятати, що в останній день роботи працівника він в обов'язковому порядку повинен видати наказ про його звільнення, повинен зробити відповідні записи до трудової книжки і повинен провести повний розрахунок тієї заробітної плати, яка повинна бути нарахована і виплачена працівнику за весь період виконання тієї роботи або якогось напрямку діяльності. А може таке бути, що працівника звільняють, а зарплатню йому не виплачують, тому що немає грошей? Бувають різні випадки, бувають і проблеми із затримкою заробітної плати, бувають і проблеми і поважні, і неповажні стосовно видачі трудової книжки. Це теж є такі певні нюанси,
нюанси, які необхідно пам'ятати кожному працівнику, коли він звільняється. Якщо ми беремо випадок, ну, припустимо, затримки видачі трудової книжки, бувають такі випадки, і до нас звертаються мешканці Миколаївської області, як бути в такій ситуації, що робити зі своєї сторони і куди необхідно звертатися, то слід пам'ятати те, що якщо роботодавець не видає вам трудову книжку, а припустимо, останній день роботи у вас був 31 серпня 2016 року, тобто 1 вересня він вже повністю звільнений з цього підприємства, але 31 серпня йому не видали своєчасно трудову книжку на руки і не забезпечили повний розрахунок стосовно виплати заробітної плати, то в цьому випадку ми пам'ятаємо про те, що кожен день невидачі трудової книжки, як ми говоримо, примушує роботодавця забезпечити виплату розміру середнього розміру заробітної плати цьому працівнику за тією посадою, з якої він звільнявся. І це буде відбуватися до того часу, поки людина не отримає його, ну, свою трудову книжку на руки і не зробить запис в особовій справі про те, що трудову книжку отримав і поставить дату такого-то числа. Якщо це відбулося із запізненням, а в трудовій книжці зроблено запис, припустимо, як ми вже говоримо про 31 серпня, то тоді, припустимо, трудову видали 5 вересня, беремо на прикладі, то тоді днем звільнення буде вже новий день, це буде 5 вересня, роботодавець повинен розрахуватися з 1 по 5 вересня із розрахунку середньої заробітної плати, і днем нового звільнення буде 5 вересня 2016 року. Попередній запис, він автоматично стає, ну, як ми говоримо, автоматично скасовується. Він не є дійсним і звільнення буде відбуватися 5 вересня. А якщо людина отримала трудову книжку, була звільнення 31 серпня, вона отримала книжку 5 вересня, а запис стоїть, що вона таки звільнена 31 серпня. Робиться новий запис трудовій книжці. Ні, а якщо от він не був зроблений, що тоді? Повинен бути зроблений. Повинен бути зроблений. Якщо такого не відбувається, то коли забираєте трудову книжку на підприємстві, в кадровій службі, ви обов'язково повинні пам'ятати про те, що в особовій справі кожного працівника є така сторінка, в якій робиться відмітка, запис про отримання трудової книжки. Тобто там є такий запис, який говорить, що трудову книжку отримав власно або власноруч, або особисто, кожного по-різному, зазначається дата і працівник розписується. І оця дата буде днем нового звільнення його з цього підприємства. Просто забирати трудову книжку, ну, як ми не рекомендуємо. Тому що якщо виникнуть якісь, ну, суперечки в даному питанні, то тоді неможливо буде надати підтверджуючі документи до суду про те, що відбулося недотримання трудового законодавства в даному випадку, і неможливо буде доказати в суді, коли буде йти процедура, ну, вирішення цієї спірної ситуації, про те, що ця трудова була видана із запізненням, припустимо, на 5 днів. Тому цей запис повинен бути обов'язковим. Ще слід треба пам'ятати, якщо ми говоримо про трудові книжки, бувають такі випадки, коли людина з певних причин не забрала цю трудову книжку або запізненням видає цю трудову книжку. Телефонним дзвінком він просить працівника кадрової служби вислати цю трудову книжку, припустимо, поштою. То на телефонний дзвінок ніхто нікому не повинен висилати вашу особисту трудову книжку. Це необхідно робити тільки за особистою заявою працівника. Ніяких інших. Причому письмово, тільки так? Тільки письмово, так. Да. Угу. Він пише заяву, прописує в тому, що прошу мою трудову книжку вислати мені за такою-то адресою. І тоді тільки трудова книжка висилається поштою, цінною бандеролью, з підтвердженням того, що вона була відправлена і отримана іншою стороною. В телефонному розмові або в усній формі це не допускається. Це є дуже грубим порушенням трудового законодавства вже зі сторони працівника кадрової служби підприємства. Ось бачите, глядачі, які серйозні питання ми сьогодні з вами підіймаємо. І ми сподіваємося, що ми не дарма говоримо про них і що вони будуть для вас корисні, якщо щось відбудеться. А, до речі, Наталія Васильівна, як відбувається припинення трудового договору в тому випадку,
зв'язку, коли він закінчується? Якщо закінчиться трудовий договір, ми вже на початку нашої телепередачі ми вже говорили з вами про те, що є певні строки дії трудового договору. Буває декілька видів таких договорів, тобто договори, які укладаються на якийсь визначений певний строк, а бувають трудові угоди, які укладаються безстроково, як ми говоримо. То тоді відбувається процедура звільнення працівника по закінченню терміну дії трудової угоди. Як це відбувається? Давайте ми розглянемо конкретно. Є стаття 39 Кодексу законів України про працю, і в ній говориться про розірвання трудових відносин з працівником, які фактично тривають, ну і жодна із сторін не бажає, якби, піднімати питання про своє дострокове там припинення дії цієї трудової угоди. Тобто ні роботодавець не піднімає питання, ні працівник не піднімає питання. І як ми говорили про це, припустимо, день звільнення це буде 1 вересня. 1 вересня ніхто ніякого наказу не видає, тому ми приходимо 2 вересня на роботу і продовжуємо роботу і виконувати свої певні посадові обов'язки вже на невизначений термін. Тобто це слід пам'ятати, і ми це будемо говорити сьогодні на протязі всієї телепередачі. Особливістю припинення строкового трудового договору є те, що працівник не повинен писати заяву. Припустимо, угода закінчується 1 вересня, він не повинен сьогодні писати заяву, що прошу мене звільнити в зв'язку з закінченням дії строкового договору там з 1 вересня. Це не передбачається діючими нормативними документами, і роботодавець не повинен вимагати такої заяви. Але на практиці ми рекомендуємо все ж таки кадровій службі підприємства нагадати працівнику про те, що, припустимо, 1 вересня з ним закінчується дія трудової угоди, що вже 2 вересня ви маєте право не виходити на роботу і в подальшому, як ми говоримо, не потрібні ваші там якісь певні навики в роботі для виконання певних якихось об'ємів роботи на даному підприємстві. Якщо цього не відбувається, ще раз наголошую на тому, ні одна із сторін не піднімає це питання, договір автоматично стає безстроковим. В цьому випадку слід пам'ятати про те, що є стаття 184 Кодексу законів про працю, коли дія строкового трудового договору закінчується, і в нас на підприємстві працюють, припустимо, жінки. Тобто жінка вагітна, жінка, яка виховує дитину віком до 3 років, жінка займається вихованням із категорії одиноких мам, виховує сама дитину до 14 років, або є на вихованні утриманні дитина-інвалід, то слід пам'ятати, що в такому випадку роботодавець повинен постійно пам'ятати про те, що якщо піднімається питання про призупинення дії строкового договору, тобто він завершується 1 вересня, і в обов'язковому порядку ця стаття Кодексу законів про працю 184 говорить про те, що роботодавець повинен вирішити питання подальшого працевлаштування такої категорії жінок, або запропонувати якусь іншу посаду, або вирішити питання по працевлаштуванню, будь-де, але питання повинно бути вирішено. Це така найбільша захищена категорія жінок, яка підпадає під дію цього закону. Якщо немає можливості вирішити питання, припустимо, вересні, стосовно працевлаштування, а є можливість вирішити питання, припустимо, працевлаштувати цю жінку в жовтні на цьому ж підприємстві, то тоді, на протязі вересня місяця, роботодавець повинен забезпечити їй виплату заробітної плати в розмірі середнього заробітку. Але це не може тривати, як ми говоримо, безстроково, є обмеження в законодавчій нормативній базі, і цей термін передбачає захист цієї категорії жінок тільки на протязі 3 місяців. Якщо от закінчився термін у вас дії строкового договору 1 вересня, 1 жовтня буде 1 місяць, 1 листопада буде 2 місяць і 1 грудня буде 3 місяць. Тобто 3 місяці роботодавець має право за рахунок власних коштів виплачувати середню заробітну плату, а в подальшому вже буде вирішуватися питання вже шляхом запропонованих послуг, якщо не може самостійно жінка вирішити питання через Центр зайнятості, але теж там є певні нюанси для кожної з цієї категорії жінок. Зважаючи на всі ці діючі норми закону, роботодавець повинен пам'ятати про те, що є ще такий нюанс, і вже
У нас декілька звернень було до департаменту. Закінчується термін дії строкової угоди. Ну, беремо наш серпень місяць. 20 серпня закінчилась дія трудового строкового договору. А у працівника залишається невикористана планова відпустка або якась додаткова соціальна відпустка. То тоді цей договір буде продовжено на весь дію всього того терміну, поки не закінчиться ця відпустка. Це дуже важливо. Це теж слід пам'ятати. У нас були такі глядачі, випадки. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Це теж такий нюанс, який деякі кадрові працівники на підприємствах забувають. Тобто вони рекомендують отримати компенсацію за невикористану відпустку. Ну, кому зручно і є вже можливість працевлаштуватись на іншому підприємстві, будь ласка, це є рішенням кожного працівника, це його особисте бажання. Але повинні пам'ятати, що є такий нюанс законодавства, який передбачає все-таки використати ці дні, припустимо, там ті 2 тижні, і за цей час, поки ви використовуєте відпустку, дія договору продовжена, закінчується відпустка, тоді вже розривається трудова угода, але за цей термін у вас є можливість направити всі свої зусилля для того, щоб знайти певну роботу, на якій ви б могли працювати на новому підприємстві. Наталія Васильівна, коли людина приходить і влаштовується на роботу, між нею та керівництвом складається трудова угода. Будь ласка, в житті все буває, і якщо ініціатива працівника звільнитись, тобто припинити трудову угоду, таке може бути? Може. Може, і це не... А як припинити трудову угоду саме за ініціативою працівника? Це мається на увазі звільнення за власним бажанням. Угу. Це, як ми говоримо, в постійному побуті це звільнення за власним бажанням, а ви проговорили так, як прописано в законодавчому нормативних документах, діючих на сьогоднішній день. Єдиний нюанс, який треба пам'ятати кожній стороні, це дотримання терміну попередження про звільнення. І дотримання всієї цієї процедури звільнення, тому що особлива увага, коли приходять і перевіряють контролюючі правоохоронні органи, ну, тобто кому дозволено на сьогоднішній день здійснення перевірок дотримання трудового законодавства на підприємстві, то в першу чергу перевіряється оцей термін дотримання процедури звільнення за власним бажанням. Всі повинні пам'ятати, що це повинно бути за 2 тижні. Не може бути людина звільнена за власним бажанням. Припустимо, заява у нас 20 серпня, а він звільняється 22 серпня за власним бажанням. Це не може бути. Але є такі випадки, коли він звільняється за власним бажанням. Це прописано 38 статті Кодексу законів про працю, який діє на сьогоднішній день. І там є такі нюанси, в яких обумовлені скорочення термінів, тобто не за 2 тижні, а менше, припустимо, це може бути як доба, як 2, 3, і на тиждень можна скоротити. Є певні обставини. Ну, давайте розглянемо декілька із них. По-перше, це може бути нюанс, який пов'язаний із переїздом на нове місце проживання. Угу. Тобто не може людина чекати 2 тижні, поки буде вирішуватися питання стосовно розірвання трудової угоди. Угу. Це по-перше. По-друге, є нюанси, коли чоловіка або дружину переводять на нове місце служби, на нове місце роботи підприємства, тобто перевод підприємства або організації праці цього підприємства відбувається в іншу місцевість. Для цього є підтверджуючі документи. Який це може бути документ? Це може бути довідка видана з нового, ну, з місця роботи, де працює, припустимо, чоловік, про те, що його підприємство переводиться, припустимо, там з міста Баштанки там до міста Миколаєва. Виникає питання переїзду сім'ї на нове місце проживання. Це може бути запис в трудовій книжці, де буде видно, що відбувається переїзд місцевості в місцевість. Далі нюанс може бути пов'язаний із вступом до навчального закладу. Наприклад, в іншому регіоні навчається цей працівник, який вступив до навчального закладу, він вступив на денну форму навчання, і він вирішує питання стосовно звільнення. Це теж може бути такий нюанс. Є такі нюанси, коли працівник, ну, не може жити за станом здоров'я в певній місцевості. Тобто є проблеми захворювання якихось органів, і для цього є підтверджуючі документи, які видані закладами охорони здоров'я. Це є теж поважною причиною. Що може бути ще поважною причиною? Наприклад, це догляд за хворим членом родини, який проживає в іншій місцевості. Тобто є
підтверджуючі довідки, що ця людина хворіє, потребує стороннього догляду, і є підтверджуючий документ, що він дійсно потребує стороннього догляду і живе в іншій місцевості. Тоді піднімається таке питання. Якщо догляд здійснюється за інвалідом першої групи, це така серйозна категорія осіб з обмеженими можливостями, які дійсно потребують догляду і сторонньої уваги і підтримки, то це може бути копія висновку комісії МСЕК, де буде прописано, що людина хворіє і потребує стороннього догляду. Причиною скорочення може також і вихід на пенсію, тобто людина досягає пенсійного віку. Це теж може бути причиною, тобто скорочення у цього терміну, який ми говоримо, ці 14 днів. Ну, я думаю, що основні ми з вами обговорили нюанси. Наталія Васильівна, у нас залишається лише хвилина до кінця нашого прямого ефіру. І на якому питанні ви б хотіли б зупинитись буквально хвилину? Я би, особливо. Якщо можливо, давайте з вашого дозволу ми підведемо підсумок нашого сьогодні обговорення всіх тих питань нагальних, яких ми сьогодні з вами піднімали, обговорювали. Менше хвилини навіть. Менше хвилини. Тому я рекомендую всім пам'ятати про те, що ми говоримо з вами в прямому телеефірі. Це корисно для вас, це корисно для ваших членів родини, і я хочу, щоб кожен із мешканців нашої області, як говориться, був законодавчо грамотною особою, вмів користуватися нормативними документами, знав про свої права і гарантії, пам'ятав про це. Ну, якщо є якісь певні запитання, то повинен знати, де можна отримати консультацію і роз'яснення з даних питань. Це управління соціального захисту. Спасибі, Наталія Васильівна. Друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що навчатись ніколи не пізно, і це дуже-дуже корисно для усіх. Ми з вами сьогодні хвилювались про те, як відбувається звільнення працівників з роботи. Нам допомагала начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Наталія Калінська. Ми з вами хвилювались, але зараз не хвилюйтесь, все буде добре. На все добре.